Час показати своє соло Віталіку. Одного разу йому вже підкорилася сцена талант-шоу. Тобі кажу, категоричне, величезне, не дивлюсь, де ж тобі 8 років, так. На хвилі шаленого успіху він потрапив в обійми і нашого шоу. Когда прошел сотню, думала, что как бы сотня — это уже круто. Та на цьому успіх хлопця закінчився. Щодня у сотні він висів на волосині від виліту. Вам придется танцевать так, чтобы мы это забыли. Весь этот ужас. Та зараз Віталік зовсім не переймається. Він точно знає, сольний виступ – це саме те, де рівних йому немає. Наверное, це будуть незабуваємо відчуття, якщо я пройду. Don't tell your daddy you be calling me daddy, but tell him Ludacris is thankful for his daughter. While we all in the backseat of my car. Видишь, он сейчас чуть больше старается, как бы вкладывается, да, но за счет этого теряет в эмоциях. Turn the lights on, Rico Love, and you know my name. Коли тобі 10, ти милий хлопчик. Він не має качу, не має ізоляції в грудях. Технічно не доріс. Like a champ, smooth like a champ, hey! Bright as a lamp, loud as an amp, high as a champ.